Друзі, перед початком перегляду цього відео хочу вас попросити поставити лайк, написати коментар і по можливості зарекомендувати це відео своїм друзям. Це дуже необхідно для розвитку мого каналу. Дякую вам. Також загляньте в опис під цим відео. А якщо ти хочеш проходити вікторини, опитування або тести, то ставай спонсором мого каналу. Зробити це ти зможеш ось так. Дякую вам всім за увагу. Приємного перегляду. Що буде, якщо взяти любий предмет і розділити його на дві частини? Потім кожну частину поділити ще наполовину. І так продовжувати поділ. Чи можемо ми ділити ці предмети нескінченно? Чи можливо в якийсь момент ми отримаємо набір неподільних частинок, з яких складаються всі предмети? Фізики виявили такі частинки. Вони стверджують, що матерія складається з елементарних частинок, які є найдрібнішими об'єктами у Всесвіті. Ці частинки взаємодіють одна з одною відповідно до теорії, відомої як стандартна модель. Стандартна модель – це напрочуд елегантна конструкція, що описує квантовий світ з його неподільними, нескінченно малими частинками. Вона також пояснює сили, які визначають рух, взаємодію і формування частинок у структури, з яких складається все навколо. Як це відбувається? Якщо детально поглянути на поділений нами предмет, ми побачимо молекули, які утворені з зв'язаних між собою атомів. Молекула – це найменша одиниця будь-якої хімічної сполуки. Атом – найдрібніша одиниця будь-якого хімічного елемента у періодичній таблиці. Але атом не є найменшою одиницею матерії. Експерименти показали, що атом має мікроскопічне щільне ядро, оточене хмарою ще дрібніших електронів. Відомо, що електрон є елементарною неподільною частинкою, яка входить до складу всіх об'єктів у Всесвіті. Це була перша частинка стандартної моделі, відкрита фізиками. Електрони притягуються до ядра атома завдяки електромагнітним силам і обмінюються частинками, які називаються фотонами. Фотони – це кварки світла, що є переносниками електромагнітної взаємодії, однієї з фундаментальних взаємодій стандартної моделі. Проте це ще не все. Ядро атома складається з протонів та нейтронів. Колись вважалось, що протони та нейтрони – це фундаментальні частинки. Але у 1968 році фізики виявили, що вони теж складаються з кварків. Протон складається з двох верхніх кварків та одного нижнього, а нейтрон – з двох нижніх та одного верхнього кварка. Ядро атома утримується разом завдяки сильній взаємодії, ще одній з фундаментальних взаємодій стандартної моделі. Глюони виступають переносниками цієї взаємодії, утримуючи кварки разом у складі протонів і нейтронів. Але також між кварками існує електромагнітна взаємодія за допомогою фотонів, хоча основною є сильна взаємодія через глюони. Як так виходить? От давайте поглянемо. Ось уявіть, що вся матерія, з якої складаються речі навколо нас, збудована з дуже маленьких частинок кварків. Вони є основними цеглинками для таких частинок, як протони та нейтрони, які в свою чергу складають атоми. Але цікавість полягає в тому, що ці кварки мають дуже незвичайні властивості, одна з яких – дробний заряд. Натомість звичайних нам цілих зарядів, як у електронів чи протонів, кварки можуть мати заряд, наприклад, плюс 2 третіх або мінус 1 третя. Це може звучить дивно, але все пояснюється тим, що такі заряди дозволяють кваркам поєднуватись у різних комбінаціях, щоб утворювати частинки з цілим зарядом, як, наприклад, протон, що має заряд плюс 1, або нейтрон, що має заряд 0.
Але кварки – це не просто заряджені частинки, вони ще й взаємодіють між собою. І це відбувається через дві сили, одна з яких – це електромагнітна взаємодія, через яку кварки з однаковими зарядами відштовхуються, а з протилежними притягуються. Тобто електромагнітна сила хоч і є важливою, але не є головною силою, що утримує кварки разом. Вся магія стає зрозумілою, коли ми говоримо про сильну взаємодію. Це надзвичайно потужна сила, яка набагато порядків сильніша за електромагнітну. Саме вона утримує кварки всередині протонів та нейтронів, навіть попри те, що електромагнітна сила намагається їх відштовхувати. Сильна взаємодія працює через глюони, частинки, які передають цю силу і буквально склеюють кварки між собою. Тому хоч кварки і мають дробові заряди, саме сильна взаємодія є тією, що тримає їх разом у частинках, з яких ми складаємось. І це зрештою пояснює, чому попри те, що кварки мають електричний заряд, основну роль у їх взаємодії відіграє сила, яка набагато сильніша за електромагнітну. Ця комбінація властивостей кварків робить їх одним з найцікавіших і найважливіших частинок у Всесвіті. Здавалось би, електронів та кварків достатньо для побудови атомів і опису звичайної матерії. Проте, як з'ясувалось, під час експериментів з високими енергіями існує 6 типів кварків – верхні та нижні, дивні та зачаровані, а також справжні і чарівні. Кожен з них має різну масу. Те саме стосується і електронів, у яких є важчі побратими – мюони і тау-частинки. Чому кожна з цих частинок має 3 версії? Це залишається загадкою для сучасної фізики. Ці важкі частинки виникають лише на дуже короткий проміжок часу під час зіткнень частинок завдяки високій енергії і не зустрічаються в повсякденному житті, оскільки швидко розпадаються на легші частинки. При розпаді таких частинок відбувається обмін іншими частинками, які називаються W і Z бозонами. Відмінно від фотонів, вони мають масу і є переносниками слабкої взаємодії. Останній з фундаментальних взаємодій стандартної моделі. Слабка взаємодія відіграє ключову роль у процесах, таких як ядерний синтез на Сонці, де відбувається перетворення протонів у нейтрони і навпаки. Існує також цікавий клас частинок, відомих як нейтрино. Вони взаємодіють з іншими частинками лише через слабку взаємодію. Щосекунди через нас пролітають трильйони нейтрино, багато з яких генеруються Сонцем. Вимірювання слабкої взаємодії показало, що існують різні типи нейтрино. Нейтрино буває 3 типів – електронні, мюонні і тау-нейтрино, кожне з яких відповідає своєму зарядженому партнеру – електрону, мюону або тау-частинці. Ще однією загадкою фізики є античастинки – двійники усіх відомих частинок, які несуть протилежний заряд. Коли частинки матерії зустрічаються з антиматерією, вони анігілюють, перетворюючись на енергію. Наприклад, електрон має античастинку позитрон. В експериментах на колайдерах можна створювати пари матерії і антиматерії. Але в нашому Всесвіті антиматерія зустрічається дуже рідко. Останньою частинкою стандартної моделі є бозон Хіггса. Квант поля Хіггса, яке надає масу елементарним частинкам. Це фундаментальне відкриття дозволило зрозуміти, як частинки отримують свою масу. Незважаючи на те, що стандартна модель чудово пояснює будову матерії та взаємодії, вона залишає багато нерозв'язаних питань. Що таке темна матерія, яка складає більшу частину маси Всесвіту? Як гравітація взаємодіє з іншими частинками? І чому саме 3 покоління частинок?
Ці питання надалі стимулюють фізичні дослідження, як, наприклад, експеримент Атлас на великому адронному колайдері. На всі ці запитання людство знайде відповідь. Це лише питання часу, і, можливо, сьогодні стандартна модель Всесвіту буде виглядати не так, як ми представляємо її сьогодні.